Попри звичні для нашого регіону плюсові температури аж до нового року, цьогорічна зима прийшла несподівано – рівно 1 грудня. Але час відпочинку для сільгосптоваровиробників ще не настав. В сьогоднішній програмі ми розкажемо вам про фермерське господарство «Нива», що працює та розвивається у Снігурівському районі Миколаївської області. Село Олександрівка – колишня територія Херсонської області. Саме тут, у 1992 році, на руїнах колгоспу виникло приватне фермерське господарство «Нива». У нас були площі, з яких ми починали працювати, це було 8 гектарів. Як тільки почалася земельна реформа, я працював тут в господарстві, Потом, как началась земельная реформа, мы решили взять землю, свои паи, выйти из хозяйства. Починати свою справу у період перебудови та становлення української держави було нелегко. Власні паї, а це в сукупності 8 гектарів, деякий час доводилось обробляти дідівськими способами – конем та плугом. В начальний період діяльності, так як землі у нас було у нас мало, мы занимались овощеводством. Это у нас были томаты, это у нас была свекла столовая, лук. Потом по мере развития хозяйства и, скажем так, что с каждым годом сбыт овощей был все более сложный, мы перешли на выращивание зерновых культур. За майже 25 років існування фермерське господарство помітно зросло. На даний час площа земель, що знаходяться в обробітку, складає близько 2,5 тисяч гектарів. З них лише 50 гектарів – власні землі, інші – орендовані у місцевих жителів. Фермерське господарство займається вирощуванням зернових, пшениця, ячмінь та технічних – соя, соняшник і кукурудза, культур. Нам пощастило. В день приїзду наших кореспондентів ще тривали роботи зі збирання врожаю кукурудзи, сортів «Мансанта» та «Піонер». Причина такого пізнього збору одна – погодні умови. Різні роки, різні умови погодні, і дощі, тепла мало, і приходиться в таких умовах обирати комбайн. Можно сказать, ползает. По 10 гектар, по 7 максимум в день убираем. Урожай стоит, собирать надо, поэтому выбора нет. Підприємство перетворилося на сімейний бізнес лише кілька років тому, коли син голови фермерського господарства, закінчивши інститут, приєднався до батьківської справи. Любов к земле, і, соответственно, место, где я буду работать, да, наверное, еще с детства было заложено, определено, скажем так. Поэтому с малых лет по полям катался с отцом, рассказывал, показывал. И даже когда уже вопрос стал о выборе профессии, куда поступать, в какой вуз, то там все там бегали, мотались, думали, голову ломали. Я целенаправленно уже шел на факультет агрономии, в тот же университет, где отец учился. Херсонский аграрный університет. Вибором не жалею, скажімо так. Головний агроном разом з головним інженером особисто стежить за жнивами та роботою техніки на кожному полі. Комбайн працює другий рік. Це німецький комбайн клас. Комбайн, ви бачите, така техніка, що потребує техоходу постійного. Якщо дивитися за цією технікою, то важко сказати, що вона, але ви зрозумієте, комбайн наскільки складна машина, що можуть бути поломки. За ці 2 роки у нас таких поломок не було. Майже вся сільгосптехніка на підприємстві закордонна. І причини такого вибору об'єктивні. Як не круті, а показує час і практика, робота, що потрібно робити упор на імпортну техніку, к сожалению. Что у нас тоже есть, в принципе, и производство Украины, Беларуси, да, там техника есть, те же самые МТЗ. Техника хорошая, но есть к чему стремиться, скажем так, да. На данном этапе у нас есть техника, это John Deere, комбайн класс непосредственно, что сейчас делает уборку кукурузы. Покупаем агрегаты, импортные к ним, плуги. В планах купить сеялку, комплекс американский большой.
хочешь не хочешь, опять-таки, рынок и вообще, скажем так, бизнес, да, он диктует свои условия. И если ты не будешь идти в ногу со временем, не будешь развиваться, вот, то, ну, скажем так, будет, мягко говоря, туго, очень туго. Робимо ставку на імпортну техніку. Мені, звичайно, як українці, дуже жаль, але наша техніка поступається імпортним аналогом. А чому? Чим саме? Економно, економічно. Більш, хоча і дороговизна запасних частин, але вона більш надійно працює на землі. Головний агроном та інженер тішиться. Врожай кукурудзи цього року чималий. Завдяки тому, що попри непрості погодні умови, вдалося оновити систему зрошення. Останніми роками це стало пріоритетним напрямом розвитку підприємства. Адже мінливість природи та часті літні посухи, звичні для нашого регіону, є головними причинами великих втрат. При Союзі у нас в господарстві 8% земель було подорожчанням. Ну, как это было везде, все было, скажем, уничтожено. Вот. Сейчас мы взяли курс на выращивание под орошением таких культур, как соя и зерновая кукуруза. Мы можем сделать все, мы можем вовремя посеять, можем вовремя внести химикаты. Вот. Но если засуха, мы находимся в зоне рискованного земледелия, то все наши тогда труды идут просто на ноль, сводятся. Сейчас, на данном этапе, наше хозяйство берет, как говорил мой шеф, направление на орошение. Мы закупляем дождевальные машины. Вот. У нас есть и фронтальные дождевальные машины кругового типа. Вот, и, ну, как показывает время, вот, как диктует природа, скажем так, без орошения в нашем регионе никак, вот, ну, вот, так вот и, так и поступаем. Підприємство закупило 4 дощувальні машини. В планах придбання ще 2. Та головною своєю гордістю вважають впровадження 4 роки тому крапельної зрошувальної системи. В принципі, це була новинка для нашого регіону, для Снігірського району це точно. Возможно, и для Николаевской области. Вот, эти технологии к нам пришли с Израиля. Вот, ну, как-то так вот узнали о них, начали эту тему изучать. Вот, и, ну, первый раз заложили, понравилось. То есть показало себя это дело рентабельным. Взяли неплохой урожай. Вот, и как бы вот уже четвертый год уже, ну, продолжаем это дело. Потому что как бы оно того стоит. Тут есть свои особенности. Свои затраты, конечно, своя специфика, но дело все в том, что какой плюс этой системы, системы орошения на капли, мы можем орошать любые участки земли, то есть правильной формы, неправильной, склоны, уклоны любой сложности, мы их можем полить, что для наших, именно для нашей зоны, для нашего, скажем, хозяйство, это очень, скажем, актуально. Окрім основної сільськогосподарської сфери діяльності, підприємство активно допомагає у розвитку громади. За кошти фірми в місцевих дитячому садку та школі замінили вікна та повністю оновили систему опалення. Зробили капітальний ремонт у фельдшерсько-акушерському пункті. Стараються допомагати односельцям у особистих питаннях. А нещодавно відкритий храм Святого Архангела Михаїла повністю збудований за кошти родини Єрмолаєвих. Окрім фінансів, пан Олександр разом із дружиною виступили в якості архітектора і дизайнера. Будівництво тривало трохи більше 10 років, та результат того вартий. Новозбудована церква повністю відповідає імені храм. Я как бы всегда считал и считаю, что человек, который живет, скажем, в селе, и быть далеким от его, скажем, проблем, это не мой, скажем, принцип. Вот, я всегда так был настроен,
людям я помогаю, помогаю школе, помогаю садику по мере возможности. А что касается строительства церкви, то ну, это была моя давняя такая мечта, вот, которая, слава Богу, сегодня стала реальной. Зимовий період для всіх сільгосптоваровиробників вже розпочався. А колектив фермерського господарства «Нива», що формувався впродовж всього існування підприємства, вже зараз готується до нового трудового сезону. Тракториста, механізаторів і взагалі людей, які хочуть, можуть працювати на землі, в полі, на техніці, на поливі, ну, неважно, можна занести в Красну книгу. Тому що з кожним роком, чомусь, ну, к великому сожалению, молодь стремиться в город, вот, там, не знаю, за границу в поисках лучшей судьбы, что ли, я не знаю. Вот, ну, в принципе, если хорошее хозяйство, есть хороший руководитель, вот, который может обеспечить нормальную заработную плату, вот, повысить уровень жизни, почему бы не оставаться здесь, не работать на родной земле, в родном селе, где вырос, вот, где семью, скажем так, создал, да, а искать это там приключения, скажем так, лучшей жизни где-то в других местах, я этого не понимаю. Люди в селе, в частности, работающие в нашем хозяйстве, имеют лучший уровень жизни, чем, допустим, те, которые даже живут в городе. Вот. Ну, и мы рады, что так. Вот. И мы даже этим гордимся, можно сказать, потому что помогаем людям и развиваем их быт, улучшаем. В целом, в принципе, год. Вот хороший, сработали хорошо, претензий, я думаю, ни ко мне, ни к коллективу вот, нет, поэтому все довольны.